Гірський делікатес. На Рахівщині поїдають равликів як екологічно чистий та дієтичний продукт. В Африці вони смачне м'ясо, в США – національне лихо, в Європі – делікатес і омолоджуючий засіб для шкіри обличчя, а в Україні – ідеальні домашні тварини. Це все про равликів. За останні 3 роки Україна наростила експорт молюсків у 100 разів. У це важко повірити, але равликів за кордон постачається більше, ніж свинячого сала і баранини. На Закарпатті ж їх починають споживати. Днями житель Рахівщини поділився світлинами ласування равликів. У дописі до фото чоловік зазначає – равлик карпатський – це екологічно чистий та дієтичний, багатий вітамінами та мінералами продукт.